насос в батареях біля цього. Холодно. У квартирі Ірини Середюк плюс 14. Усі двері зачинені. Ірина разом з чоловіком та синами 2 тижні живуть в одній кімнаті, бо так, кажуть, тепліше. Нам ще добре тепло йде з кухні, коли готуєш їсти, виходить, ще більш-менш так. Але все рівно, вже вечором, коли ми лягаємо спати, дитину одягаєш в теплу піжаму, так, щоб була сама в теплій піжамі. Вкриваєшся теплим одіялом, діти маленькі, діти хворіють, тому що холодно. 6 тисяч квартир у Шепетівці підключені до централізованого теплопостачання. А ще школи, дитячі садки, установи бюджетної сфери. Люди обривають телефони приймальні міського голови. Працівниці апарату їх просять не хвилюватися, бо саме сьогодні, кажуть, опалення увімкнуть. Сам начальник тепломережі сказав, що сьогодні буде включати. І вже вроді би не включати. Я не знаю, я не питала. Ну він сказав, що сьогодні буде тепло. Та от мер міста у цьому не такий впевнений. Шепетівка «Енергоінвест» – це не комунальна, а комерційна структура. 6 років тому усі тепломережі були передані їй у концесію. Тож наказувати щось влада цьому постачальнику не може. Підвищений тариф, як того вимагала Шепетівка «Енергоінвест», виконком затвердив, розповідає Михайло Полодюк. Тож тепло місту мали б уже подати. Він сказав, що завтра зранку, я вночі вже не можу розпочинати, тобто це сьогодні, він дає команду, збирає всі свої ремонтні бригади, розходяться працівники по котельнях і десь в районі з 8 до 10 всі котельні будуть працювати в стандартному режимі, до вечора температура будинку буде нормальна. Тепла не буде, поки влада не візьме на себе зобов'язання компенсувати Шепетівці «Енергоінвест» різницю у тарифах, заявляє генеральний директор компанії Олександр Пустовойт. Пояснює, той тариф, що міськвиконком прийняв, за низький. Він не дозволить постачальнику отримувати прибуток і віддавати борги НАК «Нафтогазу», а їх назбиралося понад 57 мільйонів гривень. Якщо це відбувається, то я кажу ще раз, ми готові зробити це фізично і технічно на кінець вересня. Були готові. І зараз готові так само. Якщо не підпишуть, то? Якщо не підпишуть, хай Михайло Іванович пояснить, як я маю компенсувати оці взаємовідносини з НАК «Нафтогазом» вже по новим послугам. Не треба тут приплітати старі борги. На вечір понеділка сторони згоди не дійшли, угоду про компенсацію різниці у тарифах не підписали. В ситуацію втрутилася обласна влада, просить прокуратуру розібратися, хто винен у тому, що Шепетівка мерзне. Цим буде займатися обласна прокуратура, до якої ми звернулися буквально вчора з листом, для того, щоб, тому що до цього часу не розпочався опалювальний сезон в місті Шепетівка, а страждають фактично люди. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.